Добрий день. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. До 24 квітня продовжили арешт 12 українським військовополоненим морякам. Судове засідання відбулося сьогодні у Лефортовському районному суді Москви. Судді заявили, що рішення може бути оскаржене у Московському міському суді. Нагадаю, чи лишати під вартою полонених українських моряків вирішували з 9 години ранку за київським часом. На цих кадрах видно, як в'язнів заводять у залу суду. Справу розглядають у закритому режимі, як того хотіли слідчі ФСБ. Перед процесом адвокат Микола Полозов розповів кореспондентам Суспільного, що полонених розділили на четвірки. Їхні справи розглядали одночасно три судді. Українці відмовилися свідчити в суді. Про це сказала уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. На сьогоднішній день відбувається безумовно тиск і на наших моряків, і на рідних, для того, щоб моряки стали надавати якісь покази, а вони користуються Женевською конвенцією, вони військовополонених. При отриманні 6 тисяч гривень хабара затримали фахівця Центру зайнятості у Міжгірському районі. Про це повідомила речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. Гроші чоловік вимагав від місцевої мешканки за оформлення державної допомоги з безробіття. Під час огляду робочого кабінету службовця правоохоронці знайшли ще гроші в національній та іноземній валютах. Їх походження встановлюють. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Вимагання та отримання хабара службовою особою». Комісія оцінює вартість відновлення даху на приміщенні шкільної їдальні в селі Колодне Іршавського району. Про це сказав голова Іршавської районної адміністрації Олександр Горін. Нагадаю, вчора дерев'яні балки на покрівлі їдальні не витримали навантаження товстого шару снігу і обвалилися, при цьому сама шиферна покрівля не зруйнована. Їдальня розташована окремо від навчального закладу. Травмованих немає, навчальний процес у школі не переривали. Діляться акт пошкоджень. Зараз комісія робить акт пошкоджень, визначається сума. На початку березня буде сесія районної ради. Тоді ми і визначимо, яка сума потрібна для відновлення покрівлі. Дороги в Ужгороді від снігу розчищають 12 машин. Про це сказав директор департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. За його словами, комунальники починають працювати з 22-ї години, коли на вулицях міста менше автомобілів. Центр міста, ви бачите, ми повністю в 4 дні, в п'ятницю, минулу п'ятницю, ми повністю вичистили ідеально центр міста, вивезли весь сніг, який був. На сьогоднішній день вночі ми знову вивозили, тобто це все залежить від опадів. Першочергово ми виконуємо роботи по очистці вулиць, це є університетська, це є та частина, де є міська лікарня, це ті підйоми до університету, це є Собранецька, це є Гагаріна, це ті вулиці, які є основними артеріями нашого міста. Виконавши ці роботи, комунальні підприємства переходять на інші додаткові бокові вулиці вже тільки в другу чергу. Отримати подарунок за селфі можуть відвідувачі обласного музею народної архітектури та побуту в Ужгороді. 16 січня там відзначать день селфі у музеях. Ужгородський скансен до цієї події долучається третій рік поспіль. Про це розповіла працівниця музею Мар'яна Мегела. На фоні або музейного об'єкту, або самого експонату зробити селфі, викласти це в одній із соціальних мереж з хештегом «Ужгородський скансен» і музейне селфі. І вже за результатами голосування ми будемо проводити конкурси, визначати переможців. На цю годину у нас все. До зустрічі о 19:00.